можу голосно розмовляти, бо лякає. Хочу показати вам символ Техасу. Лонгхорн. Подивіться на роги цих корови, не корови, що це таке, я навіть не знаю. Чорна корова на мене дуже підозріло дивиться і готова в будь-який момент почати тікати. Вони всі тоді можуть ломануватися. Дивіться на ті роги, то капець якийсь. Зараз я вам покажу. Так, треба себе кудись в сторону прибрати. Так, я сподіваюся, що вони на колючі дріт не побіжуть на мене. Оце техаська порода. Лонгхорн, тобто довгі рога. І це вони на машині такі чіпляють, якщо бачили. В 70-80-х роках було дуже популярно. І ця емблема, цей символ, якби тут звідусіль, на всіх тракстапах і команди спортивні, де завгодно. Вони якісь лякливі. Я підійшов, вони почали тікати. Чити і показати. Отакі от тут
тваринки свійські. Це штат, це Техас. Це в Техасі, це ж символ Техасу, Longhorn. О. Ну, я завжди проїжджав і бачив їх тільки. Все своє життя їх бачив, проїжджаючи або на машині, або на траку. А це... А це вже я тут заїжджав на тракстап і дивлюся, вони тут ходять. Я одразу, тільки запаркувався, прибіг, одразу зняв. Да, тут купа їх, купа церков. Всі церкви мають різну назву, нікому це не заважає. Ну, християнські. Просто ті так називаються. А ті так. Ось ця церква, Свобода, Liberty Church. Інша якогось там 7-го дня, 5-го понеділка. Тут ніхто, тут церков, щоб ви розуміли. Я думаю, що мільйон. Я думаю, що 100 тисяч – це занадто мало назв. Я думаю, мільйон. Мільйон різновидів назв окремих. Є церкви, які мають якби нетворк. Нетворк – це, тобто, мережа. Наприклад, там епіскопальна, греко-католицька, православна, Cavalry Church, церков кавалерії, яка виникла на пляжі в Каліфорнії в 60-х роках. Людина просто приходила на пляж, на пісок, стояла боса і проповідувала. Зараз це величезна мережа на Південному Заході. Величезніша мережа, такі в них земля, такі в них будинки ці, ну, церковні. Що просто таких розмірів, ну, хіба що в Європі, там десь в Відні можна побачити. Ну, там воно все готичне. А тут воно, якби, зовсім інше. От. Ну, приїхав. Знаю, зараз обітниця відбулася вже, мабуть, в першому легіоні. Ще нічого про це мені не відомо. Мені цікаво подивитися. Звісно, всіх поздоровляю з цією подією. Всіх, хто прийняв участь, всіх, хто готувався до цього. Ви пообіцяли самі собі не сходити з цього шляху. От. Ну, я тут поки що ще продумую відносно YouTube-канала та якогось блогерства, і мені треба ще зрозуміти, якою мовою це все вести, чи декількома мовами, чи як це робити. Ну, будемо дивитися на яку аудиторію. Такі от справи. Ну, добре, друзі, провідав вас. Неділя. У мене тут десь трошки після обіду, у вас вже вечір. Завтра новий тиждень робочий. Сподіваюся, цей день у вас пройшов добре. У мене пройшов продуктивно більш-менш. Зробив те, що мені треба було зробити. І завтра я завантажуюсь і везу якийсь величезний ескаватор. Лос-Анджелес, і саме туди, де живуть ці голівудські зірки, продюсери, щось їм там треба було викопати, то як туди приїду, там всі пляжі, океан, туди приїду, може щось зніму теж. Такі ось справи. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.